Шестирічна Ганна Жуліна цьогоріч піде до першого класу. Обирає вбрання, в якому відвідуватиме уроки. Дівчинка полюбляє сукні та спіднички. Їй дуже цікаво ці всі рюшики, біленькі такі хвостики, бантики. То їй цікаво, вона така лялечка, їй подобається. Я вважаю, що в школі не потрібно таке, що якщо дитина прийшла там в темних джинсах, то треба її там якось наказувати чи вичитувати вчителю, що вона прийшла не в брюках, наприклад. Так? Бо різна буває ситуація, і іноді дитина вона ж не прийшла там в зелених якихось брюках. Тому це дуже добре, що прийняли таке рішення, і батьки, і діти мають можливість вільно обирати, в чому, як вони хочуть ходити. Я хочу ходити в школу у блакитній. Я хочу ходити до школи в блакитній блузочці та чорній спідничці із бантиками. Психолог Тетяна Невойт каже, зовнішній вигляд дитини є її способом самовираження. Від пережитків радянських часів, від вирівнювання і однаковості до наших дітей треба звільнятися, тому що кожна дитина має виражати свою індивідуальність і навіть через одяг. Одяг для кожної дитини і людини – це як продовження тіла. І кожного ранку, прокидаючись, ми обираємо свій одяг під наш настрій. А якщо ми дитину, наприклад, кожного ранку будемо примушувати одягати чорний одяг або форму, то тоді дитина не має змоги самовиражатися, не має змоги підбирати колір одягу під свій настрій і так далі. Чорний колір взагалі дуже пригнічує психоемоційний стан, тому шкільна форма тут, маємо казати, навіть дещо шкідлива. Наталя Тимошенкова 20 років продає шкільну форму на центральному ринку. Цьогоріч, говорить жінка, продажі знизилися. На прилавку у жінки близько 50 різновидів блуз та спідниць. У цьому сезоні трохи активність спала спочатку, тому що шкільну форму скасували. Але діловий стиль ніхто ж не скасовує, тому все одно в школу потрібно в чомусь йти. Мені дуже подобається їх наряджати. Вони приходять, ці маленькі, шестирічки, без зубів, такі сірочисті. Їм хочеться бути красивими, і мені це дуже подобається. Обирають шкільне вбрання Ірина Карнаухова з 5-річною донечкою Веронікою. Молода матуся говорить, акцент робитимуть на білий верх та чорний низ. Ми йдемо в перший клас. Для нас це велике подія в житті. Ми йдемо до першого класу. Для нас це велика подія в житті. Ми беремо шкільну форму, напевно, тому, що ми так виховані. Ще з моїх років. Звикли, верх світлий, низ темний. І це нарядно, це красиво, я вважаю. А те, що скасували, це справа кожного, мені здається. Директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко говорить, батьки та шкільна адміністрація мають між собою вирішувати, чи є необхідність у шкільній формі. Головне, щоб учень почувався комфортно. Шкільна форма, як на мене, має право існувати там на якісь, може, події. Вона може не обов'язково бути традиційною в тому вигляді, в якому ми звикли до неї. Це може бути емблема школи, це може бути там якісь футболки, ще інші форми, які прийнятні для сучасних дітей. І якщо учні і батьки підтримують носіння шкільної форми або її використання в певних моментах шкільного життя, вона має право також на існування. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.